На чолі партії олігарх з кримінальним минулим. Шокуючу заяву розмістила на своєму офіційному сайті Українська Галицька партія. У зверненні партійці йдеться про те, що Володимир Матківський, якого у ЗМІ називали спонсором ГП, і справді їх фінансує. Однак, як з'ясували члени партії, бізнесмен і власник підприємства «Радехівський цукор» у 90-х перебував в угрупованні Артура під прізвиськом Мотік. Як вдалося дізнатися членам ОГП, у середині 90-х Володимир Матківський разом з чинним зараз мером Андрієм Садовим заснували фінансову піраміду «Галицькі інвестиції», що залишила без заощаджень сотні львів'ян. І саме інформація про бізнес-стосунки з Садовим вивела нас на ще одне ім'я у кримінальних колах – Батон. Він, за нашою інформацією, організовував дрібну спекуляцію. У кримінальних колах Батон – це Андрій Іванович Садовий. Після галицьких інвестицій було рейдерство провесені цукрових підприємств та Південь Електробудмонтажу. Щоправда, як тільки цю заяву почали поширювати медіа, інформація із сайту зникла, а саме посилання на сторінку просто перестало працювати. Журналісти проекту розслідувань на телеканалі НТА раніше викрили земельні махінації очільника ОГП у Львівській міській раді Тараса Чолія. Так, майже 4 гектари землі у рідному селі Тараса Чолія Кореличі через підставних людей дістались його мамі та однопартійцю. Було введено 4 відповідно указу Держгеокадастру по відчуженні 4 ділянок по 2 гектари. Фактично поділили всю цю територію посовища Рудки на 4 ділянки. І з них 2 ділянки, як нам стало потім відомо, було відчужено для прихильників, для членів партії «Українська Галицька партія». І потім одночасно в один день, через день, вони були переписані на близьких людей до депутата Львівської міської ради Тараса Чолія. Це його довірена особа, яка є по сумісництву голова обласного осередку Українського галицького Іван Щурко. І друге, це на його, наприклад, родину першого рівня спорідненості, це на його матір. 2018 року Тарас Чолій разом з Іваном Щурком заснували ТЗОВ «Студенець». Основний вид діяльності підприємства – вирощування ягід, горіхів та інших плодових дерев і чагарників. Прописаний «Студенець» у Тараса Чолія вдома. Іван Щурко був також довіреною особою кандидата у народні депутати Тараса Чолія на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року. А нині він новоспечений депутат Львівської обласної ради від Української Галицької партії. 4 години по тому на сайті Української Галицької партії з'явила заява про кібератаку. Мовляв, сайт зламали недоброзичливці. Катерина Широкопояс, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.